12 солдатів, які загинули під час Другої світової війни, поховали сьогодні на Київщині. Їхні останки знайшли пошуковці-волонтери. На честь героїв організували церемонію. Де і як усе відбувалося, знає Юлія Жешко. Іще про 12 солдат, які зникли безвісти часи Другої світової, сьогодні дізнався світ. Усі вони загинули в Київській області під час запеклих боїв 41-го. І лише тепер, завдяки пошуковим операціям добровольців, їхні тіла були знайдені, а подвиги вшановані хвилиною мовчання. Вони пали в найтяжчі часи Великої Вітчизняної війни, на її початку. Вони захищали столицю України. Вони знайшли тут покій. І я дуже вдячний, як завжди, нашим хлопцям з отряду «Дніпро Україна», які кожен рік на власний кошт, на власному ентузіазмі повертають з небуття героїв, які захистили нашу країну, повернули її свободу. Дякую нашим ветеранам. До заходу долучились представники громадських організацій, політики та молодь. Але основні запрошені сьогодні – ветерани. І ті, хто воювали, їм вже всім за 90. 98, 96, 97 років людям, які з нами разом покладали квіти декілька днів тому у пам'ятника слави в місті Києві. Сьогодні ми разом з вами і тут. І це дуже нас спонукає на те, щоб ми і надалі працювали в цьому напрямку. І справді, учасників Другої світової можна перелічити на пальцях. І вони зізнаються, радіють щоразу, як про них згадують. Мені під 96 років. Хорошо, дуже хорошо, що правильно зробили і правильно роблять, що знаходять бивших солдат, офіцерів. Своя історія тут є у кожного, незалежно від віку, адже враховуючи кількість учасників війни та загиблих, ці події торкнулись майже кожної української родини. У 44-му році, після ранення тяжкого, от я вийшов. В нього 11 осколків. Ну, сказали, що не можна трогати, бо вони в позвонку, починаючи від шиї до кінця. І зараз в нього від носа 11 осколків. К великому сожалению, в моїй сім'ї отпечаток войны был. И я считаю своим личным долгом теперь благодарить тех людей, которые остались сегодня в живых, и которых так мало. Тут, у селі Гатне, поблизу столиці, поховані тисячі безіменних героїв. Меморіал створили саме на їхню честь. Однак цього разу не всі герої безіменні. Особи двох уже встановлені, адже вони мали при собі так звані смертні медальйони. Це капсули, в яких містились дані про солдата та його родину. Тут от в цих графіках записано ім'я, отчество, адрес сім'ї. Один із Росії, другий наш українець. Але такі випадки поодинокі. Річ у тім, що під час війни були свої прикмети. Здебільшого була така повіра у солдат, що заповняти неможливо, не потрібно, тому що якщо заповниш смертний медальйон, то обов'язково вб'ють. І така повіра була, тому що дуже часто знаходимо пусті медальйони. От один був заповнений, знайшли серед 12, а один був пустий. Перепоховання солдатів Другої світової відбувається тут два рази на рік. У день визволення Києва від фашистських загарбників та на День перемоги. І вже 15-й рік поспіль цим займаються одні й ті самі люди. В опозиційній платформі «За життя» пояснюють, на це є особисті причини. Ну, для мене це особисто, тому що мій дід також пропав безвісти в 41-му році. І от якось прикипіла душа до хлопців, і ми працюємо разом вже майже 15 років. Захід розпочався і завершився під музику військового оркестру. І символічно в небо полетіли голуби. Юлія Жешко та Василь Міновщиков. Подробиці. Телеканал «Інтер».